Ужгородська амбулаторія номер 4 стала першою у місті, куди привезли вакцину проти кору, передану Угорщиною для Закарпаття. Враховуючи високий ріст захворювання протягом останніх місяців, батьки активно щепили своїх дітей, однак державного забезпечення необхідних вакцин область не має. Тільки завдяки західним сусідам Закарпаття отримало 8 тисяч вакцин, з яких 800 в обласному центрі. Ми отримали розподіл з обласного департаменту охорони здоров'я вакцини КПК, які нам передала Угорщина. У нас на місто виділено 800 доз. Ну і ми вже сьогодні розділяємо їх по амбулаторіях, залежно від кількості дитячого населення, яка обслуговується в кожній амбулаторії. В середньому кожна амбулаторія міста отримує близько 90 доз вакцини. Стільки отримала й четверта, в якій зареєстровано близько 5 тисяч дитячого населення. Останній раз тут вакцинували проти кору на початку грудня. Як розповідає завідувач медичного закладу, показники вакцинування тут досить високі, однак є й такі діти, які ще не отримували вакцин, оскільки в потрібний час їх просто не було. Наші дітки, які ходять сюди, це в основному соціально благополучних сімей, тому у нас в амбулаторії привітість по корі неплохая. Звісно, більш старші діти 2016-2015 года, когда не было, были значительные перебои с вакциной против кори, они привиты хуже. Но все равно, когда началась кампания и уже настороженность родителей по эпидемии против кори, самосознание родителей улучшилось, и они как бы активно сами ходили на вакцинацию. За словами лікарів, саме свідомість батьків в цих питаннях відіграє не останню роль. Тому як тільки з'являються вакцини від різних хвороб, лікарі доводять до відома всіх батьків. Цей випадок не є винятком. Нам ставили нас до відома, що вакцина є на участку. Будь ласка, прийдіть з такої по таку годину. Все, ми приходили, потім лікар надавав настанови, як за дитиною слідкувати, що давати, щоб дитина не мала якісь там температури, щоб її це не тривожило. Ми дуже строго виконували рекомендації. Нас всі вакцини прийшли дуже добре. Наявна вакцина, на жаль, не в змозі забезпечити всі потреби міста і області загалом. Як зазначає головний лікар Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, наразі близько 7,5 тисяч дітей згідно календаря щеплень та тих, хто відхилився від нього, повинні отримати вакцинацію проти кору. А це в десятки разів більше тієї кількості вакцин, які отримали в Ужгороді.